Свекруха просіяла борошно, висипала у нього соду та сіль і ретельно розмішала. Збила яйця до утворення піни, влила їх у борошняну суміш, додала кефір та замісила тісто. Для начинки свекруха зварила та порізала смужками шпинат, додала до нього цибулю і приправи, зліпила вареники та проварила їх у окропі протягом 5 хвилин.